Андрій Берташ у складі батальйону територіальної оборони «Горинь» воював на Сході 8 місяців. 10 березня був демобілізований разом із півсотнею побратимів. Тепер звикає до мирного життя, тож скористався правом на отримання земельної ділянки. Написав заяву у Великожитинську сільську раду, коли був у відпустці. Подана заява Великожитинську сільську раду на виділення земельної ділянки Великожитинської сільської ради під будівництво. На даний час ще рішення по отриманню земельної ділянки не було винесено зовні. Є два шляхи, за якими учасники антитерористичної операції можуть отримати землю. Перший передбачає ділянку у межах населеного пункту для будівництва та обслуговування будинку. За ці землі відповідають органи місцевого самоврядування, тобто міські, сільські та селищні ради. Як саме надавати землю, вирішує кожен з них. Наприклад, у Рівному навіть прийняли спеціальний порядок розподілу земельних ділянок. За ним вже визначили два мікрорайони, які, власне, й поділять поміж атовцями. Це район вулиць Костромської та мікрорайон Тинне. Головний архітектор Рівного каже, мікрорайон Тинне розташовується поміж двома струмками, має заболочену місцевість та торф'яні поклади, що додає складнощів для будівництва. Тому чекають інвестора, який допоміг би з ними впоратись. Та й ділянка в районі вулиць Костромської має горбистий рельєф із значними перепадами висоти. Проєкт її забудови був розроблений іще у 1994 році. Нині ж потребує лише коригування. На це міська рада вже передбачила у бюджеті 960 тисяч гривень. В цьому районі єдиним можливим правильним шляхом забудови є комплексна забудова саме будинками блокованого типу, коли самі будинки стримують рельєф, формують, організовують вуличну структуру і дають можливість ефективно на довгі-довгі роки отримати якісне житло. Отримати земельну ділянку у Рівному зможуть лише ті учасники АТО, які були прописані у місті до моменту відправлення на схід. Що ж до інших військових, які фактично тривалий час проживали в обласному центрі, але були зареєстровані в інших населених пунктах, депутати вирішили розглядати кожен випадок окремо. Заявки на отримання земельної ділянки прийматимуть від усіх учасників АТО. Для цього їм або членам їх сімей потрібно написати заяву, а також подати в управління земельних відносин Рівного копію паспорта та ідентифікаційного коду учасника АТО. Окрім того, треба додати довідку про участь в антитерористичній операції, які нині не мають єдиного зразка. Головна проблема тут – наявність у бійця посвідчення учасника бойових дій, а їх нині отримали лише одиниці. Земельні ділянки будуть надаватися виключно тільки за рахунок жеребкування. Друге, не буде якихось проблем, хто раніше або пізніше здав свою заяву в єдиний, причому послухаємо, в єдиний реєстр. Чому? Бо самі конкурси, чи по-іншому назвемо, не правильно сказала, жеребкування, ці моменти жеребкування будуть проводитися не один раз, а по мірі поступлення документів. І саме головне, що процес жеребкування буде відкритий. Окрім того, для учасників АТО є й інший варіант отримати землю – погодитися на ділянку поза населеним пунктом для садівництва чи особистого селянського господарства. У Держземагентстві кажуть, таке рішення має свої переваги. Минулого року був прийнятий закон про те, що можна реєстрацію здійснювати засадовими і дачними будиночками. Поки що порядку, як такого ще Кабінет міністрів не надіслав на місця, але він вже розробляється. І людині, мабуть, не так буде важливо, де він буде в межах населеного пункту знаходитись чи за межами. Садівничі ділянки, на садівничих ділянках можна будувати будиночок. Як він буде там називатись, садівничий чи дачний, але будуватись можна. Звичайно, сільські ради розробляють детальний план планування, теж погоджують, якщо це там якийсь такий масив. Найбільше таких заяв Держземагентство зареєструвало у Рівному та Рівненському районі. Це землі Шубківської сільради, де розташуються ділянки виключно вояків АТО. Аби скористатися таким варіантом, слід подати відповідну заяву у відділ розпорядження землями Держземагентства в Рівненській області, який знаходиться у місті Рівне на вулиці Симона Петлюри, 37. Із собою достатньо мати довідку, яка є підставою для отримання статусу учасника бойових дій, паспорт та ідентифікаційний код. Вже на місці потрібно заповнити заяву відповідного зразка. При цьому зробити це може і мама, і дружина учасника АТО за відповідним дорученням. Інші документи готуватимуть управлінці. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.